За час повномасштабної війни у Києві затримали 313 потенційних диверсантів із 23 ДРГ. Про це розповів начальник головного управління Нацполіції Іван Виговський. Звісно, не всі факти знайшли своє підтвердження, але оцих осіб, які пройшли за обліками, передали до СБУ. Спецслужба далі вже займається їхнім документуванням, сказав очільник головного управління Нацполіції. Він зазначив, що нині у столиці працюють 10 оперативних груп із виявлення ДРГ. На думку Виговського, у столиці досі можуть бути значна кількість ворожих агентів. От як ви вважаєте, чи дійсно багато нам ще доведеться виявити ось цих диверсантів, ось цих ворожих агентів у нашій рідній столиці? Ну і взагалі, наскільки зараз диверсанти себе, скажімо так, розкуто ведуть в порівнянні з початком повномасштабного вторгнення? Пропоную трошки загрузитися в історію і згадати, скільки Російська Федерація витрачала на інформаційну кампанію з приводу України і на агентурну роботу. Якщо взяти загальний бюджет, це мільйони доларів, десятки мільйонів доларів, які були витрачені в усіх країнах на агентурну роботу і на роботу засобів масової інформації, пропаганди і так далі, одна третина цього бюджету приходилась виключно на Україну. Відповідно, чи багато всередині української держави агентів, які залишились під прикриттям, які залишились замасковані, які продовжують підривницьку діяльність, так їх багато. Чи вдасться нам в найкоротший термін виявити і ліквідувати всіх? Ні, не вдасться. Але це планомірна робота, якою займається Служба безпеки України. І я вважаю, що протягом часу вдасться максимально кількість агентів розкрити і очистити українське суспільство від колаборантів. Тому це та робота, якою зайнятий сектор безпеки і оборони, а саме Служба безпеки України і контррозвідка, яка теж має певну інформацію. Тому киянам турбуватися не потрібно щодо кількості агентів, які є в місті Києві, це точно. Цим мають займатися професійні інстанції, які це ефективно роблять. Це ми бачимо по кількості тих осіб, які були виявлені от буквально з вашого сюжету напередодні нашого з вами включення.